Гляди, Павліна, там цукерка. Тільки як її достать? Нам спотребятся дробины. Дробины. Перша літера Д. Вітаю, сябри! Привітання! Вітання. Сьогодні з нами Пауліна. Кирил. Слімачок. і я, Юля. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіту. Угу. Дітки, яку літеру вивчаємо сьогодні? Д. Т. Як у слові? Дробины. Дробины. А теперь мы будем учиться писать литеру Д. И у гэтым нам спотребится Я ведаю, що поднос, поднос, манка манка и пальчики. і пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Великая литера Д. Раз. И раз. Паулина, поспробуй, коль ласка, великую литеру Д. Раз. И раз. Видатно. Дякую, вельми пригожа літера. Супер. А теперь маленькую литерку. Раз. И раз. И поспробуй, коль ласка, Кирилл, ты. Раз. И раз. Цудовно. Угу. А теперь мы зробим руханку для пальчиков. Руханку. І зв'язана яна буде з літеркою Д. Повторяйте за нами рухи. Перший рух зробимо ось так коло. І уявимо петельку знизу. Літерка Д отрималась. Ой, отрималося. Потім другою рукою у коло і петельку. Я ще літерка Д. І ще одна літерка Д. А тепер поспробуйте складіть руки ось так. Перекружуйте два Ой. пальчики. Хоп, повернули. Як це? І поворушили, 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 поворушили. Добре. А тепер уявіть драбини. І як ми ліземо по драбинах наверх. Раз, раз, раз. І вниз. Оп, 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 оп. І ще раз наверх. Хутенько. І вниз. Ку-та-та-та-та-та-та. Руханка скончена. Час перейти до письма. І у гэтым нам дапаможа Я буду допомагати. слімачок. Тому що велику літеру Д ми будемо починати писати там, де у слімачка вочки. Ось тут. Слухайте мелодію і повторяйте за мною. Раз. І раз. Ось так. Поспробуйте ще одну. Раз. І раз. Потім обов'язково виберете саму пригожу літерку. У мене ось гэта. А тепер, коли ласка, поспробуйте ви, дітки. Судовна. Вельми пригожа. Вибери саму пригожу. Згодна я. Так, тепер Кирил, коли ласка. Велику літеру Д. Вельми старанно. Угу. Яку вибрати, Кирил? Кольки пригожих літерок у нас. Усі літерки пригожі. А тепер перейдемо до маленької літери Д. І знову нам допоможе слімачок. Я. Так, тому що ми будемо починати писати маленьку літеру Д, там, де у слімачка ротор. Угу. Ось тут. Повторяйте за мною. Раз. І раз. Раз. І ось так. Поспробуйте ще одну. Раз. І раз. Раз. І потім обов'язково вибирайте саму пригожу. Мені, наприклад, ось гэта гажунька пригожунька подобається. Я її поставлю. І подобайку. Подобайку. А тепер ви, коли ласка, дітки. Пауліна. Так. Виберу саму пригожу літерку. Видатна. Так. Дякую. Тепер Кирил, коли ласка, ти. Вельми пригожа. Дякую вам, дороженькі дітки, і дякую вам, що були з нами. Сьогодні ми навчилися писати літеру Д. І кажемо вам до побачення! До побачення. Пакульки. Пакуть!